12-річна Аліна Грозова готується до фотосесії. Дівчинці зробили зачіску, наносять макіяж. Аліна має синдром Дауна, навчається у звичайній школі та веде активний спосіб життя, говорить її батько Артем Грозов. Сьогодні дівчинка – модель, демонструє дизайнерську сукню в образі принцеси. У подібних зйомках дівчинка бере участь не вперше. Мені діяли саме красиву прическу, діяли такі саме красиві волоси, мені діяли улажували, діяли мені такі закручки, діяли губи, діяли, накрасили мені ресниці, глаза. У мене був дуже саме красивий, я бажаю розовий світ. У мене саме лучший світ розовий. Я дуже люблю рисувати художникам, саме визажистам, додіяли губи. Бо саме модний, красивий моделью. Я хтось стану звіздою. Саме модний, красивий дівчинкою. Ми часто приймаємо участь в проєктах. Ми часто беремо участь в подібних проєктах, тому що саме такі проєкти допомагають соціалізувати таких діток. Це дуже важливо, тому що суспільство не завжди готове сприймати незвичайних дітей. Дуже важливо, щоб ми сприймали їх як звичайних, нормальних людей. Показ мод та фотозйомки відбуваються у рамках інклюзивного модельного проєкту «Краса без кордонів», ідея якого належить Валентині Ткаченко, засновниці благодійного фонду «Доброта та довіра». Ми вирішили показати цих дітей як моделей в найкращому вбранні відомої модельєрки Олени Білик. Але не в звичайному показі мод, як то має бути, а вже на світлинах. Бо ж діти мають різні діагнози. І у візках є, і з ДЦП є. Вони не підготовлені до звичного дефіле на подіумі. Потім ці світлини увійдуть до глянцевого журналу «Модель». Ще плануємо фотовиставку цих світлин вже в Києві. Діти усі можуть бути моделями, не дивлячись на якісь там діагнози. 24 сукні презентувала дизайнерка Олена Білик. Вона 7 років шиє коктейльне та вечірнє вбрання для дітей. Колекція суконь називається «Пудра». Над нею дизайнерка працювала більше 3 місяців. Це пудрові цвіта. Тут є сукні різних відтінків пудри, кави з молоком, є чисті кольори. Усі сукні відповідають тенденціям 2021 року. Я вперше працюю з інклюзивними дітками, але щиро думаю, що краса врятує світ. Не треба прив'язуватися до стандартів 90-60-90. Треба бачити харизму та цілеспрямованість моделей. Над образами дітей працювали 2 стиліста та 4 фотографи. Ольга Черепанова фотографує дітей з інклюзією вже третє. Говорить, у таких проєктах можна знайти нових друзів. Не тяжело, дівчатки комунікабельні, всі розуміють, улыбаються. Неважко. Усі діти комунікабельні, посміхаються, все розуміють, як звичні діти. На минулому проєкті я навіть подружилася з хлопчиком сонячним. Зараз спілкуємось і дружимо. Взагалом в проєкті взяли участь 12 дітей. Найменші учасниці – 4,5 роки, найстарші – 17. Ольга Рда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.